Обвинувачувальний вирок дорівнює страті. Так назвав своє тримання під вартою кримсько-татарський активіст Едем Бекіров. У підконтрольному Росії Верховному суді Криму сьогодні розглядали апеляцію на арешт. Окупанти звинувачують важкохворого Едема Бекірова в незаконному зберіганні вибухівки й боєприпасів. Самого Бекірова до зали суду не доправили. Участь у засіданні він брав через відеозв'язок із Сімферопольського СІЗО. Чи дослухалися окупаційні судді до аргументів адвокатів Бекірова змінити запобіжний захід? Далі в сюжеті. До так званого Верховного суду у Сімферополі попри рясний дощ прийшли близько півсотні людей. Небайдужі хочуть особисто підтримати активіста кримсько-татарського національного руху Едема Бекірова. Його у грудні окупанти затримали на адмінмежі з окупованим Кримом. Вважають його арешт незаконний, а саме тримання під вартою нелюдське. Щоправда, побачити його у залі суду змогли не всі. На засідання допустили лише кілька чоловік. Та й сам Бекіров зміг спілкуватися із суддями лише за допомогою відеозв'язку із СІЗО. В каких условиях сегодня находится и содержится Эдем Бекиров, все, в том числе и его сокамерник, говорят о том, что в таких условиях он может не выдержать. Не может выдержать человек здоровый, а здесь инвалид первой группы, у которого произвели операцию по шунтированию, у которого предстоит дальнейшая еще операция на сердце. Едем Бекіров – важкохвора людина. Він інвалід першої групи. У нього ампутована нога. Нещодавно переніс операцію на серці. За словами рідних, він потребує постійного медичного нагляду. Тюремники ж її не надають. А те, що у СІЗО він самотужки змушений робити перев'язки, вживає їжу, яка йому протипоказана, здоров'я не додає. Перевязочный материал мы ему передали, но вы же представляете, да, что такое камера, в каких условиях. Это камера спецблока, то есть если мы каждый день перед тем, как утро начиналось, он кварцует свою комнату, там в ванную, да, где он делает перевязки, каждую марлю мы гладим, проглаживаем, то есть этого там сейчас нет. У него мало того, что у него еще забрали протез и костыли. То есть он практически не передвигается. Он всегда находится на одном месте. Благодаря Руслану Трубачу, который также находится с ним в камере, чухстага у нас огромная, потому что он ему помогает передвигаться. Адвокати наполягають, в таких умовах Бекірова тримати в СІЗО неможливо. Додають відповідні медичні довідки. Питання зараз зводиться до одного – життя або смерть підзахисного. Есть справка в деле врача-психиатра, который полагает, что состояние здоровья Эдема Бекирова удовлетворительно, и он может задержаться в следственном изоляторе. Защита представила на 87, по-моему, листов медицинских документов о том, что у него есть ряд диагнозов, по которым нельзя содержать в следственном изоляторе людей с такими болезнями. Втім, окупаційні судді доводи адвокатів Бекірова до уваги не взяли і залишили рішення суду першої інстанції. Тримання під вартою 2 місяці. Відтак, він залишатиметься за ґратами до 11 лютого. Рішення Верховного суду було прогнозируемо, в принципе, для нас, как защитников. Но мы надеялись все-таки, что все доводы, которые мы указали и высказали, и обоснование того, чтобы изменить все-таки меру пресечения в отношении моего подзащитного, не были приняты все-таки Верховным судом. Постановление Киевского районного суда 13 декабря оставили в силе. В анексованому Криму судилище над кримськими татарами не новина. Окупанти не гребують ніякими методами та надуманими обвинуваченнями. Карають усіх, хто не збирається грати на боці окупанта. Сьогодні вздовж траси Харків-Сімферополь десятки людей з прапорами та плакатами закликали звільнити усіх політв'язнів, зокрема Едема Га. Автомобілісти, що їхали повз, на знак солідарності сигналили мітингувальникам. Эта российская машина просто-напросто затоптать хочет честных и хороших людей. И просто-напросто не дают жить крымским татарам, не дают свободу слова. И Эдем, Аллах салах наверсет. Я хочу, чтобы ты был на свободе. Сердце болит не только у крымских татар, но и у нас, украинцев, потому что мы одна семья, один народ.
И поэтому мы будем выходить на эти акции, мы будем бороться за всех политзаключенных и за Эдема в первую очередь, потому что его ждет только смерть в этих застенках. Кримці переконані, звільнити Бекірова та інших кримськотатарських активістів таки вдасться. Щоправда, коли саме, адвокати не беруться прогнозувати. Найближчим часом складуть нову схему захисту. Мілена Амеді, Зяман, АТР.